Witam polską mediasotnię Ulianka. Powiedz, co sądzisz w kontekście krajów, które nie mają swojej jądrowej broni, które są w NATO, które muszą patrzeć z ohydą i uczuciem upokarzenia na starszych członków NATO, potężnych państw i mocno ozbrojonych, ale które, przeważnie ich przywódcy, лідери тих панств ущискаємося з тоталітарними агресорами Путіним, прикладом, який і надаль розпензе війни і тероризм в цілому світі, переважно в Європі. Що можна їм повідати і що вони можуть повідати на то всього? Тим політикам, які са в Європі, дуже повинні демонструвати приклад демократії, моральності, бути лідером і прикладом в Європі по трагедії воїнка, заселенню його терористами. Зараз їм нема що повідчити, по просто. На конверті. Бабя. Ну, я вже не буду. Читаю серце. Саме в Польщі перша наша пісня – це Люблін. Я не устану. И дальний берег вдруг близким станет, вылечит.